Одещина не залишає п'ятірку антилідерів за добовою кількістю нових інфікованих. Так, минулої доби захворіла 1477 осіб. Випереджають наш регіон лише Дніпропетровська та Харківська області. Від COVID-19 в Одесі та регіоні померло вже 3906 осіб, з них 21 пацієнт за минулу добу. Побороти коронавірус змогла 271 особа. У міському департаменті охорони здоров'я підкреслюють, темпи вакцинальної кампанії від переходу області до червоної карантинної зони прискорилися. Лише за останні два тижні щеплення зробили 100 тисяч людей. Таким чином в Одесі вакцинувалися майже половина городян – 503 тисячі 637 осіб. Утім, обидві дози вакцини від коронавірусу поки що отримали 22% одеситів. Більшість встигла зробити лише одне щеплення.